Даля-1, флюгель Г2. Тут живуть люди різного віку. У цьому дворі 4 окремо стоячих будинки. Один з них без центрального теплопостачання з 17 січня. Був прорив. В нас відключили два будинки, один і другий. Тут 27 квартир. Ну, вони вийшли зі становища, пустили повітряну трасу. А наш будинок вони просто відрізали і сказали, тобто, виживайте зараз, як хочете. Не можна включити ні каміна, ніякого дуєчки, нічого, бо горить зразу проводка, тому що вона затекла дощом. І коли її мокру включиш, то всій дім згорить. Та хай лучше замерзнемо, ніж згоримо. Ну, якби нам хоч хтось оглянувся до нас і прийшов, і що то нам поміг. Бо ми самі не в силах, нічого зробити. Міськвиконком визнав будинок аварійним. Він не підлягає ані відновленню, ані ремонту. Його збудували понад 100 років тому. Ремонтувати теплотрасу, яка розташована в підвалі, на сьогодні неможливо, говорить заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець. Основна труба проходить під цим флігелем. Наші працівники управління ДСНС та гірничо-рятувального загону «Марс» укріпили трошки підвал, щоб можна було проводити роботи. От і зараз будуть робітники облтеплоенерго та ЖКГ намагатися все-таки підключити цей аварійний флігель до тепла. О 15-й на місці організували виїзну нараду, під час якої міська влада разом з представниками ЖКГ та інших служб вирішували, що саме робити в даній ситуації. В цілому вирішення проблеми тільки одне, я бачу, це віддавати його під знесення та переселяти жильців. Зараз квартирний відділ отримав протокольне доручення підшукати житло для даних мешканців. На жаль, поки окрім кімнат в гуртожитку, в нас немає вільного житла. Ми будемо щось думати, будемо шукати житло. Одразу після проведення виїзної наради її учасники роз'їхались. Жодних робіт проведено не було. Станом на 17-ту годину тепла в квартирах немає. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.